Ми ставимо питання перед волонтерами України. Ми бачимо, що це не так закінчиться скоро, як багато хто думає. Це може затягнутися на роки. І ми навіть думаємо про те, щоб об'єднувати реальні волонтерські організації без всякого гонору в якусь одну потужну організацію і навіть партію. І якщо ті волонтери, які підуть нам на зустріч, ми хочемо провести ще один з'їзд. Перший ми провели, було мало людей рік назад. Не вистачає коштів і не вистачає часу, в першу чергу. Ми хочемо провести десь на початку весни другий з'їзд волонтерів України. Будуть запрошені всі волонтери України. Ми думаємо, що це буде в місті Київ. Для того, щоб вони об'єднувалися в ту партію, яка на місцях через півтора роки може йти сміло на вибори. Ми не пішли цього року на вибори, нас запрошували різні партії. Тому що різним партіям такі люди потрібні. Ми відказались. Багато волонтерів відказались, ми це знаємо. Є такі, що пішли деякі партії, пішли якби, владу. Ми поки відказались. Ми себе з тою владою там не бачимо, на жаль.